Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про психологічне здоров'я чоловіків та лінію підтримки для них. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку психологиня, координаторка лінії підтримки для чоловіків Ульяна Мирошниченко. Вітаю вас. Вітаю, пані Тетяна. Пані Уляно, от як змінилось психологічне здоров'я чоловіків під час війни? Наскільки нагальна є ця проблема і це питання? Які фактори, можливо, посприяли цьому? Дуже важливе питання. І взагалі я дуже радію тому, що зараз почали говорити про ментальне здоров'я, піднімати цю тему. Вона є актуальною, а тема ментального здоров'я для чоловіків, вона, на жаль, так менше розкривається, але чоловіки так само потребують психологічної допомоги. Чому я так впевнено про це говорю? Тому що влітку 2022 року, перед тим, як запустити роботу лінії психологічної підтримки для чоловіків 2345, фонд ООН у галузі народонаселення UNFPA проводив дослідження, в ході якого ми з'ясували, що 68% чоловіків переживають стрес, знаходяться в стадії стресу, а це говорить, що майже кожен третій чоловік, який зараз знаходиться в Україні, потребує психологічної допомоги і підтримки. Тому зараз дійсно дуже актуально. Але поруч з цим є ще такий факт, як гендерні стереотипи, тому що, на жаль, через гендерні стереотипи, через тиск суспільства про те, що чоловік сильний, чоловік все сам зможе, чоловіки не жаліються і не плачуть, на жаль, чоловіки не звертаються. Ми маємо таку двобічну проблематику, що з однієї сторони ми бачимо, що це дійсно важливо і допомога чоловікам необхідна, але з іншої сторони ми бачимо стереотип про те, що чоловіки нібито повинні впоратися самостійно. Так, на жаль, є такі стереотипи і маємо потрохи від цього відходити, адже психологічна підтримка потрібна зараз кожній людині, як ніколи. Пані Уляно, чи треба лікувати психологічні проблеми? Тут дуже важливо, що треба звертатися до ментального здоров'я для того, щоб розуміти, що з тобою відбувається, тому що є питання, які можна вирішити за рахунок саме психолога або психотерапевта, і це те, що можна зробити в ході консультації. Але якщо вчасно не звертаються клієнти, то, на жаль, тоді тут треба залучати такого спеціаліста, як психіатр, і тоді вже допомагати клієнтам впоратися не з психологічними проблемами, а з психологічними розладами. Це трошки важча історія, і тоді ця історія, в яку підкріплюється медикаментозне лікування. Тому так, психологічні проблеми важливо на ранній стадії діагностувати і краще переконатися і дізнатися, що саме відбувається, вчасно включити ту допомогу, яка буде необхідна, щоб не скориговувати це потім ще медикаментозною підтримкою. Але інколи і це також є необхідною історією. Зрозуміло, дякую. От на початку ефіру ви трошки зазначили так про стереотипні, що більше жінкам привласнено те, що звертаються за психологічною підтримкою і допомогою. От як сильно відрізняється психологія чоловіка та жінки і, можливо, їх емоційні переживання? Жінки більше схильні розділяти те, що з ними відбувається. Вони можуть проявляти свої емоції, вони більш відкриті, вони можуть говорити про те, що з ними відбувається з подругами, з колегами на роботі, з батьками, з друзями. І для жінок є набагато більше сервісів, куди вони можуть звертатися за допомогою. З чоловіками кардинально інша історія, тому що чоловіків ще з дитинства виховують про те, що не плач, не ний, ти чоловік, ти повинен, ти можеш, нікому не розповідає про свої проблеми. І тому ще з дитинства чоловіки це, на жаль, впитують в себе. І потім і в дорослому житті вони не проявляють свої емоції і почуття, що з ними відбувається. Вони так закриваються в собі, знаходяться в цій бульбашці, не розділюються зі своїми друзями, не діляться те, що з ними відбувається, бо а що скажуть люди, бо ці ж друзі ще й можуть і засміяти, або сказати про те, що та ти сам собі там щось вигадав, в мене ще гірше, знецінити почуття. І ось це така кардинальна історія. Вона починає формуватися ще з дитинства, але потім чоловіки, на жаль, все життя з цим живуть. І дуже часто залишаються в бульбашці своїх переживань наодинці.
Так, на жаль, таке стається. Пані Оляно, коли, в яких випадках, при яких ознаках, можливо, треба звертатись до спеціаліста чи спеціалістки? Важливо помічати свою поведінку і так слідкувати за собою. Перше – це зміна настрою без причини. Це коли в мене то нічого не відбувається, але максимально прекрасний настрій, а потім за одну секунду може відбутися історія, все погано, в мене нічого не виходить. Коли є, це можна дуже чітко помітити, порушення сну. Коли людина не може довго заснути, коли людина може вночі прокидатись по 2, по 3, по 4 рази, коли людина навпаки може заснути, але потім прокинеться у другій ночі і потім не може заснути, або навпаки, коли людина починає постійно, знаєте, так хотіти спати, і начебто і прокинулась, і спала 9 і 10 годин, але все рівно хочеться спати. Це харчування, і це зміна харчування, або навпаки, постійно хочеться їсти, або відмова від харчування, от я не хочу пити. Плюс бажання щось робити, йти на роботу, комунікувати з кимось. І четверта історія – це комунікація і соціалізація. Якщо ну так хочеться закритися вдома, мінімізується кількість зустрічей з друзями, то тоді це так само важливо на це звертати увагу. Тому від мене такі важливі рекомендації – це настрій, сон, харчування і соціальні контакти. І бажання щось робити або не так. робити. Апатія свого роду, так одним словом, сказати. Так. Якщо не лікувати, не звертатися за допомогою до спеціалістів, не зважати на оці всі ознаки, які можуть бути наслідки? Наслідки можуть бути дуже різні, тому що психіка, вона в якийсь момент так адаптовується і максимально, наскільки то може вона впоратися, впорається. Але важливо розуміти, що ці проблеми самі собою нікуди не дінуться. Накопичуватися і як такий сніжний ком нашаровуватися одна за одною. І воно може потім вилитися в тривалій перспективі, в конфлікти з рідними і з близькими, в бажання випити алкоголю і ну, на такій, знаєте, прям регулярній основі. А в тривалій перспективі на певну, на певний розлад психічний, який треба буде лікувати вже медикаментозно. Так, на жаль. Тож, куди та як можна звертатися зараз за допомогою, зокрема, чоловікам, про яких ми сьогодні говоримо, їхні психологічні проблеми? Я буду, звісно, говорити в першу чергу, це звертатися на лінію психологічної підтримки для чоловіків за досить зручним номером 2345, де висококваліфіковані спеціалісти завжди вислухають, продіагностують і допоможуть розібратися з тим, так, а що насправді відбувається. Ну, дійсно, є питання, яке треба вирішувати, і це можна вирішити, наприклад, можливо, за одну сесію, яку вони можуть отримати саме з нашими спеціалістами. Чи, можливо, клієнт, який звернеться і по тим симптомам, які в нього будуть, і той запит, який в ньому буде, це вже буде консультація більш спрямована на психотерапевтичну роботу, і тоді необхідно буде звертатися до психотерапевта. Або, можливо, це вже така накопичена історія, там, де є вже певний розлад, то тоді це буде ну, така більша допомога в психіатрії, звернення до психіатра, і дуже часто, на жаль, цього бояться, але в цьому немає нічого страшного. Це так само можна підтримувати, так само можна лікувати, як і будь-яку іншу хворобу. Тому звертайтесь на лінію психологічної підтримки для чоловіків 2345, де психологи-консультанти вислухають, продіагностують стан і за необхідності скерують в ту профільну допомогу, яка буде необхідна клієнтам. Пані Оляно, на сьогодні, які ми маємо результати роботи цієї лінії підтримки? Скільки чоловіків туди звернулися, з якими запитами, можливо, пишіть приклади ситуації? Ми працюємо з 13 жовтня 2022 року, саме тоді відкрилася лінія психологічної підтримки для чоловіків в телефонному форматі, куди можна зателефонувати за номером 2345. А в листопаді, саме 19 листопада 2023 року, в нас з'явився ще чат-бот, такий навіть не чат-бот, а онлайн-чат, і там чоловіки, які звертаються, можуть текстово написати, тому
у нас такі є два зручні канали, щоб клієнти, чоловіки, які до нас звертаються, могли обирати, кому як зручно звернутися на лінію. В цілому, майже так більше, ніж за рік роботи, ми маємо понад 10 тисяч звернень від чоловіків з усієї України. Звертаються з максимально різними запитами. Це, ну, і дуже часто відбувається якраз таке звернення по таким симптомам. Не хочу їсти або не можу зустрічатися з кимось, але ми це так все структуруємо для того, щоб в нас була така історія певної статистики. І якщо говорити мовою статистики, то ми маємо основні запити. Вони так можуть трошечки змінюватися у відсотковому значенні, але в цілому на першому місці за весь цей час це психоемоційні, це запити психоемоційного характеру. Це якраз тривожність, депресивні розлади, зміна настрою, пригніченість, апатія – це те, про що ми з вами говорили. На другому місці – це проблеми у родині. Це коли починаються сварки, непорозуміння з дружинами, непорозуміння з батьками, з іншими членами родини і конфліктна ситуація там. На третьому місці – це втрата доходу і роботи. На жаль, зараз чоловіки зустрічаються з тим, що вони або не можуть працевлаштуватися, або якщо вони були вимушені виїхати в інший регіон України, то вони там не можуть знайти роботу, або фінансову заробітну плату понижають. І це так само та проблематика, з якою звертається. І на четвертому місці це проблема залежності. Тому що, на жаль, чоловіки починають так, ну і не тільки чоловіки, дуже часто ми починаємо шукати в алкоголі такий спосіб розслаблення, і нібито це вирішить ситуацію, але воно не вирішується. І тому із цим так само до нас звертаються. Пані Оляно, чи були серед тих, хто звертався, військові або, можливо, ті люди, які повернулись з полону? На жаль, так. Це, ну, така велика категорія зараз чоловіків, яка буде звертатися і яким необхідна допомога, і для яких зараз створюється дуже багато психологічних сервісів. І так, ми маємо звернення і від людей, від військовослужбовців, які є діючими і які знаходяться на нулі. Ми маємо звернення від військовослужбовців, які зараз знаходяться у відпустці, які знаходяться у ротації і мають певні складнощі в стосунках, в комунікації з рідними на той маленький проміжок часу, який вони знаходяться тут, тому що і військовому складно, і родині складно, там і з'являється дуже багато конфліктів. Ми маємо звернення і від ветеранів, які вже повернулися і яким дуже складно адаптуватися в умовно мирному житті тут, де тихіше, ніж там на передовій, де вони були. Тому так, ми маємо такі звернення, і нам дуже важливо реагувати на ці запити, тому що ситуація в Україні з військовими діями продовжується, і чоловіки, які є діючими військовослужбовцями або є ветеранами, вони потребують психологічної допомоги і підтримки. Дійсно, це так. Дякую вам за це. Пані Оляно, чи були випадки, коли одна й та сама людина, припустимо, зверталась на лінію неодноразово, їй допомагали от систематично, можливо, десь направляли, справляли в якихось ситуаціях? Дуже таке влучне питання, дякую вам за нього. В нас взагалі ми говоримо про те, що лінія психологічної підтримки для чоловіків надає одну консультацію. Ми не працюємо як терапевтична платформа, тобто ми не можемо, умовно кажучи, записати клієнта на наступний раз, так як це відбувається в роботі з психологом або з психотерапевтом. І тому ми надаємо одну консультацію. Але клієнт може до нас зателефонувати вдруге, втретє, і він може телефонувати стільки, скільки йому то буде необхідно. В нас абсолютно вся інформація про наших клієнтів, про чоловіків, які звертаються до нас, є конфіденційною і анонімною, тому ми не передаємо інформацію, ну, в нас немає такої навіть можливості передати інформацію про те, що нам цей клієнт телефонував, і тому, якщо сьогодні клієнт, чоловік, який звертається, зателефонував до одного психолога-консультанта, зателефонувавши в інший день, він може
зателефонувати до іншого консультанта і так само отримати допомогу і підтримку. Дійсно, ми після однієї консультації, яка надається за базовими психологічними стандартами 60 хвилин, якщо ми бачимо таку потребу клієнта, ми рекомендуємо, куди саме важливо звернутися. Але клієнт, якщо звертається вдруге, третє, так само може отримати консультацію. І в нас були випадки, коли клієнти зверталися вперше, і вони за одну консультацію змогли вирішити той запит, з яким вони звернулись, і не звертались до нас, або звертались через 2-3 місяці з словами «Ви мені колись вже допомогли, я знаю, що ви мені допоможете». Є випадки, коли клієнти телефонують, і ми їх дійсно скеровуємо, вони йдуть в подальшу роботу, і тоді для них лінія психологічної підтримки для чоловіків 2-3-4-5 є такою першою ланкою, де вони отримують підтримку, розуміння, що психолог – це людина, яка за тебе, яка буде тебе підтримувати, а не говорити, що з тобою щось не так. Тоді вони рухаються далі, і навіть такі клієнти нам могли перетелефонувати і сказати, що дякую вам, тому що я тоді пішов далі завдяки вам. Є клієнти, які можуть отримати 2-3 консультації перед тим, як піти в роботу далі. Кожен випадок клієнта – унікальний, але якщо вивести в якусь таку статистику, то маємо різні ситуації, і да, ми можемо надати і більше, ніж однієї консультації. Дійсно, приємні результати, коли дзвонять, телефонують і кажуть, що вже отримали таку допомогу, і людині стало легше. Це приємно чути. Ваші наостанок поради для чоловіків, які нас дивляться, які, можливо, замислюються, не наважуються звернутися за психологічною підтримкою. Я хотіла б звернутися до чоловіків. Шановні чоловіки, якщо ви помічаєте за собою симптоми, які я проговорила, або у вас є будь-яке інше питання, яке вас хвилює, будь ласка, звертайтесь за психологічною допомогою і підтримкою. Жоден чоловік нікому нічого не повинен. Жоден чоловік не повинен залишатися сам на сам з тими складнощами і труднощами, з якими стикається. Тому чоловік має право говорити про себе, свої складнощі і свої труднощі. І якщо вам складно, телефонуйте 2-3-4-5, і наші психологи-консультанти з радістю допоможуть вам. Дякую вам. Звертайтесь, не нехтуйте своїм психологічним ментальним здоров'ям. Нагадую, ми сьогодні говорили про психологічне здоров'я чоловіків та лінію підтримки для них. З нами на відеозв'язку була психологиня, координаторка лінії підтримки для чоловіків Уляна Мирошниченко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.